Замовити дуже просто. Ви ставите собі сервіс УКО на телефон, замовляєте таксі і в примітках для водія пишете там рішоточка вортаксі. А це означає, що сума вашого замовлення повністю піде на армію. Сама ідея в тому, що дуже часто люди багатьох з нас бачать десь там по телевізору, чують по радіо, а тут якби можливість поспілкуватися отак. Ви замовили таксі, а там везу вас на роботу. І можете запитати що завгодно, можете запитати за війну, там не знаю, за особисте життя. Дуже хочеться людей, які допомагають армії весь цей час, побачити, подякувати їм, обняти там. Шикарна акція, да, для того, щоб, во-первых, наше общество познайомить з тими, хто такі ветерани, да, представить їх, скажем так, с другим лицом, да, с человеческим лицом. Почему? Потому что у нас, несмотря на то, что уже третий год ведет война, у нас до сих пор нет, в принципе, какого-то окончательно сформированного образа ветерана. Кроме того, как бы, когда приятное совмещается с полезным, еще есть и возможность помочь нашим вооруженным силам,